Друзі, до нас вже завітала наша наступна гостя, як ми анонсували, Ольга Концевич у студії «Файного ранку». Доброго ранку, Олю, раді тебе бачити. Доброго ранку. Привіт. Привіт. Насправді, в першу чергу ми хочемо привітати Олю з перемогою, правда, тому що це почесне звання бронзової призерки Європи з шашок. І оця нагорода – яскравий приклад того, що ти не просто туди поїхала, так, а все ж таки привезла перемогу. Розкажи, як відбувалися змагання, де вони проходили і які враження, бо вони ще свіженькі. Так, справді, змагання відбувалися зовсім недавно. Вони були у місті у Польщі, у місті Фрилей. Змагання були досить цікаві і насичені. Перш ніж потрапити на ці змагання, ми спочатку потрібно було прийти виграти в області. Такий відбір своєрідний. В області, а потім на Україні. На Україні я зайняла третє місце серед жінок і трійка кращих жінок і відносно трійка кращих чоловіків мали таку можливість представляти Україну на чемпіонаті Європи, що для мене це є досить почесно, і я дуже горда, що я зайняла все ж таки цю медаль, це місце. І тобто я дійсно не дурно туди поїхала, я цього дуже прагнула, дуже хотіла. Також це я прагнула ще і тобто прагнення це було досить давно, і ще і в 2016 році, в 2017 році я також зайняла на Україні, була срібною призеркою чемпіонату України, була другою. Правда, на жаль, трішки не вийшло на чемпіонаті Європи і на чемпіонаті світу, адже там набагато сильніший склад, і, як то кажуть, мене трішки попустили. А як загалом відбувається в тебе тренування? От я знаю, ну от, наприклад, там футболісти, там вони займаються, там тренуються, м'язи качають. Як, зокрема, з шашками, от як, ну, з якісь різноманітні схеми вивчаєш, там, не знаю, комп'ютер обіграєш по 300 разів, або всіх своїх сусідів, готуючись до змагань. Як це все у вас відбувається? Так, це досить... Ну, почнемо з того, що спочатку діти, навчаючись у школі, вони мають більше можливостей, тому адже вони поєднуються навчання і школа. Спочатку я вчилася у школі, тобто це було якось так, ну, паралельно, адже, тобто, там, де я навчалася, це і був гурток з шашок. Потім, звичайно, я закінчила школу і все ж таки не залишила шашки, адже вони мені дуже подобалися. І я навчалася, і тобто, як я вчилася тут, в Тернополі, в мене було більше можливостей займатися тими шашками. Але коли вже от, закінчила цю школу, то вже почала більше займатися сама, самостійно. Зараз займатися і розвиватися самому самостійно у наш час це не є проблемою, адже є доступ до всіх різноманітних технологій. Головне бажання. Так, комп'ютери, технології, головне бажання і потрібна дійсно праця. Тобто це не є проблемою, адже є різноманітні книжки, і є той самий комп'ютер. І це не є проблемою займатися цим видом спорту. Мені здається, як і будь-чим. Тобто, але все ж таки, я підозрюю, що у вас все ж таки математичний склад розуму більше, правда? У вас, напевно, аналітика. Математика дуже важлива. Так, насправді, це досить мені, це і помилково. Так, це і помилково. Це в чому особливість цих шашок, адже це універсальна гра, без бар'єрів, для всіх, розумієте? Тобто немає обмежень у віці, статі, адже це може займатися старий і малий, кажемо. Немає такої гендерної нерівності, адже це може займатися хлопчик чи дівчинка. Також це можуть займатися люди, які мають фізичні обмеження. Тобто, якщо їм важко пересуватися у просторі, тобто шашки, шахи – це чудовий спосіб реалізування. Ви запитали мене, чи у мене математичний склад розуму? Ні, я більше гуманітарій. І знаєте… Я просто так питаю, бо я колись, може би, і хотів би, але подумав, що я, напевно, би це не зміг би зробити. Ні, насправді, ви помиляєтесь, адже, наприклад, шашки 64 – це є русські шашки. Там справді, треба робити дуже точні ходи. І мені вони не дуже подобаються. А от шашки 100 – вони більш творчі гра. І я більш гуманітарій. І мені там більше місця для творчості. І саме на цьому шашки 100 мені вдається більше досягти результату. Ще я хочу додати, що навіть якщо ви шашки, вони не помішають. Навіть якщо ви гуманітарій і
бажаєте досягти успіху у сфері гуманітарній, тобто шашки, логічне мислення, воно ніколи в житті не вийде. Тобто це в будь-якому випадку воно не помішає. Що я, так. Також... Ви згадали про два різновиди шашок. Це російські, так, шашки 100. А які ще є різновиди? Чи тільки два, насправді? Насправді є дуже багато різновидів. Можна довго перечислювати. Шашок є черкес, наскільки відомо, і ще багато інших видів. Ну, насправді більше грають, наскільки я граю, це 64, і шашки 100 – це міжнародні шашки. Тобто, але насправді різновиді... Які їхні головні от правила? От, я пам'ятаю, що головне, от, не знаю, доскакати до поля супротивника, щоб твоя шашка була в дамках, і ти тоді по всьому полі всіх б'єш. Ну, це в мене дуже обмежені враження про шашки. От, розкажіть більш детальніше от, про шашки 100, от, фактично. Шашки 100, так? Так. От, шашки 100, почнемо з того, що це є три особливості, які відрізняють від шашок 64. Це перша особливість – це обов'язково бити більшість. Друга відмінність – це якщо ти попав на дамочне поле, а на сусідньому рядочку є шашка, то треба бити цю шашку, але ця дамка не лишається як простою. Вона не набуває дамочних прав. І третє правило, якщо на лінії також є шашка не на сусідньому полі, а як далі, то дамка отримує дамочні права лише після наступного ходу, після ходу супротивника. Тобто це краще показати на дошці, але я надіюся і так зрозуміло. Можна запам'ятати. Насправді, ті глядачі, які зараз нас чують і думають, класно, я теж хочу подібну нагороду, можливо, мені потрібно зайнятися якось професійно саме так шашками. Про що варто пам'ятати? Як готуватися, так? Все ж таки, ви сказали про те, що там дехто читає книги, дехто грає з комп'ютером. Ваші поради для початківців саме от у шашках? Мої поради для початківців, якщо хтось щось планує почати щось робити, можна порадити лише перше почати і не боятися нічого і нікого. Також більше це буде як не порада, а побажання. Має бути, знаєте, будь-якій творчості, адже це не зовсім, це така і творча гра, як я вже казала, це можна розглядати як і науку, як і творчість, як і мистецтво. Я бажаю натхнення, тобто, щоб ця гра, вона приносила радість і гармонію людям. Також, якщо вже появилося це натхнення, знаєте, як горить вогонь, то щоб він не погас, то це полум'я потрібно кожен раз його підтримувати. Так що, якщо вже появилося це натхнення, тобто треба багато працювати, щоб це полум'я не згасло, бо пізніше, знаєте, як бувають, можуть появитися просто інші цінності в житті. І вже ті шашки, знаєте, вони як відходять на інший плац. Так, другорядніші. Пані Олю, зараз ви вже є бронзовою призеркою Чемпіонату Європи. Які ваші плани стосовно шашок на майбутнє? Ви ж собі, напевно, вже якісь... Ну, напевно, я думаю, що як це погано, і той солдат, який не хоче бути генералом, то напевно, що ви плануєте вже наступні якісь турніри, де ви хочете взяти участь, які от найближчі, які ви до них готуєтеся, можливо, чи не обмежуєтеся лише цією нагородою? Це нагорода, мені здається, що це є тільки такий, це є невеличка перемога, такий стартовий початок. Адже це я не вважаю, що це є велика перемога, і це зовсім не велика. Так, дійсно, наступні змагання, вони відбудуться у серпні, також у Польщі. І це буде вже не чемпіонат Європи, а це вже буде чемпіонат світу, і він вже буде більш ширше. І також як я все кажу, має бути перше вірити. Потрібно це вірити в це, і що ти зможеш вірити в себе, в свої можливості. І я в це вірю, і також треба прикласти, мені здається, багато праці, бо в наш час люди всі прагнуть успіху, швидко прагнуть успіхи. І, звичайно, що є... Не робиться все ось так. Тобто, якщо вже займатися чимось, тобто треба, щоб, мені здається, щоб був, як то кажуть, толк. Тобто, щоб був якийсь з цього. Або, звичайно, є інший план, це просто можна залишити і не займатися. А суперники з яких країн найбільше ви собі так запам'ятали і що ви навіть часто з ними пересікаєтеся? Суперники країн? Так.
Для мене є суперники важливі. Суперники є всі, для мене це суперники. Ну так, але в які країни найбільше, що ви пересікалися з ними? Росія. Росія, це там є досить відома чемпіонка, і також є досить відома чемпіонка в нас і в Україні, міжнародний майстер вона. І тобто, як юдоки є суперники, от, знаєте, і чим суперники сильніші, тобто є до чого прагнути. Є спортивний інтерес, так, такі, правда? Тобто, спортивники, так, це є такі, знаєте, мотиватори. От, чим сильніші суперники, тим... Приємніше їх перемагати. Так, приємніше їх перемагати, це дуже приємне враження. Коли дійсно от, перемагає, людина перемагає, це такі враження, і це дуже... Пані Олю, на жаль, бачимо, що час наш ефіру вже завершується. Ми вам хочемо побажати перемагати усіх суперників, що дійсно це лише початок, дуже гордимося. Вся Тернопільщина, Україна гордиться вашим здобутком. І якнайбільше вам перемог, особливо суперниць і суперників з Росії. Ми триматимемо за вас кулаки. І з нетерпінням будемо чекати у студії «Файн Гранд». І обов'язково після кожного такого тріумфу ми вас тут чекаємо. Дякую, бажаю перемог у всьому і в житті найбільше. Спасибі.